Покладання квітів розпочинається біля меморіального комплексу «Вічний вогонь» о 9:30 без публічних виступів. Голова Хмельницької міської ради ветеранів України Габдульмунер Садиков розповідає, в перші дні Другої світової війни на Хмельниччині діяло 100 партизанських загонів. На борьбу весь народ піднявся. У грудні 1941 року вже було зіпсовано 10 ешелонів військових потягів на станції Гречани. У нас на Хмельниччині було 10 концтаборів. Один в Раково, інший на місці філармонії, там, де було єврейське гетто. На виставці, на виїзді до Кам'янця-Подільського. Тут був табір для військовополонених. Учасник бойових дій в Афганістані Григорій Прибит розповідає, під час Другої світової війни втратив батька. Це був 43-й рік. Мені було 4 роки, але я дуже хорошо пам'ятаю. Я сам з Тернопільської області. Тернопільська область якраз як-то німці обійшли справа зліва, а в селі залишились хлопці. І коли почала йти німецька команда, зондеркоманда, люди почали вибігати з села, і в тому числі мій батько. І таким образом він побіг. А мені було видно. Я бачив. Додає, в родині без батька залишилось 5 дітей. 22 червня 1941 року на території тодішньої Кам'янець-Подільської області німецька авіація розпочала бомбардування, розповідає начальник відділу Державного архіву Хмельницької області Юрій Олійник. Було піддано бомбардуванню залізничний вузол в місті Проскурові, в Гречанах. Є архівна інформація, що також і бомбардували місто Кам'янець-Подільський впродовж декількох днів, тому що там знаходилися військові гарнізони, звичайно, і Шепетівку, і інші міста, де знаходилися, я ще раз говорю, військові гарнізони. Перший населений пункт в області було окуповано 28 червня 1941 року, розповідає Юрій Олійник. 18 липня остаточно наша Хмельницька область, тоді це була Кам'янець-Подільська, була повністю окупована гітлерівськими загарбниками. І з того часу аж по березень-квітень 44-го року тривав окупаційний режим. За словами директорки департаменту інформаційної діяльності Хмельницької ОДА Інни Михайлової, в Другу світову війну загинуло 250 тисяч жителів області, 478 тисяч розстріляні в концтаборах. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.